договір з національними службами, які уклали лікарні. В них є якісь проблеми з фінансуванням? З Федорова постійно говорить, що їй не вистачає цих коштів. Ще якісь є такі лікарні? Дивіться, ну якраз центр лікування інфекційних хвороб, я особисто вважаю, що зараз досить таки гарна картина з фінансуванням, і не всі кошти, які сьогодні делеговані закладу, вони використані. У нас є такі коди економічної класифікації, по яких взагалі не було використання. Ага. Не готова зараз сказати конкретно по яких, але таке є. Кошти з резервного фонду бюджету теж не використані в повному обсязі. Обласного бюджету, по-моєму, 5 мільйонів, якщо не помиляюсь, також не використані. Ну, на даний час питання закрите по центру лікування інфекційних хвороб. Там немає проблем. Просить керівник 1 900 000 ще на виплату заробітної плати. Це за травень, так? Це за травень чи за червень? За червень. А от надалі, в липні, вона знову буде звертатися, що їй треба? Ну, я не знаю. Вона законтрактувала з НСЗУ тільки по ковіду більше 20 мільйонів. Ну, це досить таки така пристойна сума. Ще є десь лікувальні заклади, які проблеми є з фінансуванням? Навіть після укладання. Є у нас заклади, є центр реабілітації спортивної медицини, він з НСЗУ отримав недостатньо коштів. Дуже добре спрацювало керівництво центру, вони поза межами пакету розширили надання послуг. І зараз пішли пацієнти після зняття таких жорстких послаблення карантинних заходів. От є проблеми в центрі паліативної допомоги і інтегрованих послуг, але там, на мій погляд, попереднє керівництво, яке працювало, недостатньо ефективно спрацювало. Там можна було більше отримати коштів. Є по фтизіопульмонологічному диспансеру, але це також один із закладів, який привів у відповідність і структуру, і штатний розпис, у відповідність до своєї структури. Центр лікування психічних хвороб також має, якщо порівняти з історичним бюджетом, дефіцит фінансування, але я знаю, що максимально колектив працює над тим, щоб надавати поза межами пакету медичних гарантій платні послуги. Ага. Обласна стоматологічна поліклініка, вони затвердили тарифи, надають послуги. По крайній мірі, від цих закладів керівники не звертались, що дайте гроші. Ага. Керівники звертались за допомогою стосовно допомогти у формуванні структури, формуванні штатного розпису. Госпіталь, до речі, сюди також відноситься. Прийшла, зараз виконує обов'язки новий керівник, і ми вже з нею буквально 2 дні назад працювали по перспективному плану розвитку. Я думаю, що є бажання змінити, і якщо це бажання буде реалізоване, в них все буде гаразд. А дивіться, от якщо договір укладений там на один пакет, зрозуміло, ковід, наприклад, можна його перезаключити, цей договір? Укласти знову його, вже в новій якісь редакції, внести зміни? Ні. Національна служба здоров'я підписує договір на цілий рік. До 31-го року. Зміни вже не можна? Ні. Але є така інформація, що з наступного року пакет медичних гарантій буде розширюватись. І є така, знову ж таки, поки що не достовірна, але інформація є, що стосовно навіть медичної реабілітації, що вони будуть розширювати цей пакет, і не тільки нейрореабілітація і опорно-руховий апарат, а інші захворювання також будуть включені в гарантований пакет послуг. Розуміло. Дякую.